Виплата компенсацій жителям Харкова та нагальні питання життєзабезпечення мегаполіса – все це розглядалось на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради. У муніципалітеті продовжують проводити засідання виконкому в онлайн-режимі, аби Харків функціонував, а його мешканці жили у комфортних умовах. За результатом реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося 15 членів виконавчого комітету. У приміщенні відбувається засідання один член виконавчого комітету, всього 16. Кворум, нагадую вам, 11 осіб, тому необхідний кворум є. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету нашої роботи. Серед питань, що розглядались, був і соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Міська рада опікується цією категорією населення, особливо у період війни. А ще обговорили призначення грошової компенсації особам, члени сімей яких загинули, зникли або стали інвалідами. Міською радою передбачений спеціальний механізм відповідних виплат. Крім того, допомагатимуть грошима і тим, у кого постраждала нерухомість. Про утворення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджене об'єкти нерухомого майна у місті Харкова внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Поміж іншого, обговорили і проведення ремонтних та відновлювальних робіт у місті. У різних районах триває реконструкція житлових будинків та цивільної інфраструктури. Всі рішення, що стосувались стабільної життєдіяльності Харкова та створенню комфортних умов для його жителів, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.